І далі об спорті. Сьогодні у Гомелі стартував обласний турнір по дзюдо. На ім виступають спортсмени во узрості до 23 годов. Подробязностями володає Вероніка Гамзюкова. Больше як 100 дзюдоїстів регіону змагаються за путевки на республіку. Лепше на наступнім тижні у Мінську зможуть показати себе і добратися на першинство Європи. До речі, на узровні країни гомельчані, звичайно, досягають добрих виніків. У нас пройшло вже 4 старта. Це первенство республіки серед кадетів, юніорів і Олімпійські дні молодіжі. І на чемпіонаті зайняли третє місце. По цим возрастам Гомельська область зайняла перше місце. Поки ми на рівні республіки доволі неплохо виглядаємо. Лідери обласної команди відсутнічають. Вони рихтуються до Кубків Європи. До речі, вже відомо, що гомельчанки Ульяна Міненкова і Вікторія Новікова будуть представляти нашу країну на других європейських гульнях. Ми їх побачимо на змаганнях мінімум 3 рази. Сподіваюся, що хотя бы один раз с медалями. Поэтому мы больше даже рассчитываем не на личные соревнования, а команду. Покуль лидеры выступают на международных стартах, дома за перемогу змагаются другие номеры в области – Матвей Шараметьев и Артем Радченко. Для Матвея это споборництво особливое. Сегодня он отримал заповедное звание – майстер спорта Республики Беларусь. Мне очень приятно, что я достиг этого, то, что мне тренер помогал в этом всегда, подбадривал. Да, большая ответственность, надо себя всегда показывать с хорошей стороны. До речі, завтра у агрогородку «Нове Гута» стартує відкритий обласний турнір по дзюдо «Шлях до Олімпу» на призі Сергія Шунтікова. Виступять команди Білорусі, Росії, України і інших країн. Вероніка Гамзюкова, Андрій Іванов, телерадіокомпанія «Гомель».